Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Вже не перший раз цей дуже цікавий гість у нас вже є. Ну і сьогодні він ще раз у нас буде людина, яка займається досить плідно питаннями. Скажімо так, не те, що протидії російської дезінформації, бо зараз так сказати, це не сказати просто нічого. Скажімо так, дослідженню інформаційних певних серйозних процесів, які відбуваються на Заході. Також він відомий як людина, яка досить, він взагалі та історик, за свою звіту, людина, яка плотно займалася Британією. У нього навіть ціла наукова робота є присвячена Британській імперії. Тому ця людина, як ніхто, нам може багато цікавого розповісти. Ми з ним про це сьогодні обов'язково поговоримо, про ті процеси, які відбуваються в Британії, в Сполучених Штатах Америки. Я не хочу казати слово термін англосаксонський. Саксонські країни, бо в мене одразу маленький Дугін так пинь за плечом вискакив після цього. Тому просто отак. Коротше, у нас в гостях аналітик Центру досліджень Детектор Медіа Єгор Брайлян. Привіт, пане Єгоре. Привіт, Богдане, з новим роком тебе. Ну так, да, з новим, да, безумовно, тебе теж. Правильно тебе представив? Нічого не забув про тебе сказати? Саме так, правильно, з вересня минулого року я маю честь долучитися до команди Детектор Медіа. Центр досліджень – це команда аналітиків, і ми аналізуємо російську дезінформацію, ми вивчаємо Телеграм, ми вивчаємо різні маніпуляції в соціальних мережах, що відбувається в західних медіа. В нас є навіть окрема рубрика «Кремлеграм», де ми аналізуємо ключовий меседж тижня, який був в російському Телеграмі, в російських пабліках. І безумовно, що основне питання, як краще побороти російську дезінформацію. Моя відповідь наступна, що ми маємо формувати власні наративи. Будь-яке питання, яке загострюють росіяни, протистояння Залужного і Зеленського, проблеми на кордоні з українськими фурами, і інші моменти, ми маємо мати свою позицію, бо якщо не буде нашої координованої позиції, це місце буде зайнято російською пропагандою, яка все це перекрутить, і яка буде подавати ті меседжі, які їй потрібні, щоб, по-перше, маніпулювати суспільством всередині України і так само маніпулювати суспільствами в країнах-партнерів, в країнах НАТО, які нас підтримують в нашій війні проти росіян. Ну, от давай тоді, напевно, з російської пропаганди цієї історії почнемо, і Телеграму, і всього, тому що, ну, я просто не втомлююсь. От сьогодні, до речі, якраз на Детекторі Медіа вийшло хороший матеріал Наталі Лігачової, шеф-редактора, я так розумію, Детектор Медіа, і ми тут вчора говорили, кожен день ми говоримо про небезпеку того, що на першому місці в Україні під час війни в плані отримання інформації знаходиться, по суті, російська платформа, яка вже зараз підтверджено має представництво в Петербурзі. І, очевидно, раз Телеграм не заборонений в Росії після того, як ФСБ вимагало доступу до нього, значить, він цей доступ отримав. І я нагадаю, що всю цю моду задіяла влада. Спочатку, десь 2019 року, анонімні Телеграм-канали. Зараз це дійшло вже просто до повного маразму, коли на повному серйозі на прес-конференцію президента акредитовуються представники анонімних телеграм-помийок. Ті самі, які займають... Ну, тобто, це просто треш, угар і повне... По-іншому це не назвеш. Власне, розкажи, будь ласка, може, мені дуже цікаво, якісь найцікавіші речі, які ви досліджуєте зараз в Телеграмі, що ви бачите, бо коли ти бачиш, як телеграм-канал «Труха Україна», який акредитується на прес-пресу президента, який належить, подейкують одному з родичів колишнього очільника Полтавської ОДА і великого друга певних людей Офісу президента, і він в прямому ефірі публікує прильоти по Києву, і в мене питання, ребята, СБУ, у вас все нормально там? Все окей? Или там ще інші помийки? У вас все хорошо? А, ну да, це ж, вони ж там, Вась, хто там у нас, Подоляк постійно на трухи пасеться, да? Ну ладно, вибачте за спіч, передаю слово Єгору, прошу. Ми моніторимо щодня ключовіші телеграм-каналів, і тоді ми пишемо щотижня про ключовий меседж. І що цікаво, наприклад, я побачив, що основні теми, які намагаються просувати русня, це те, що війна вже програна, Захід не буде підтримувати Україну,
що і всі ці меседжі, вони ми можемо побачити на різних телеграм-каналах. Mm-hmm. Тобто те, що пише Шарій, це напишуть відразу інші телеграм-канали. Uh-huh. І це все координується одним центром ФСБ. І що з цим робити, на це ні в кого немає питань. Бо у мене є. Я, що робити, Богдане? Ну, я би розпочав з заборони Телеграма. Просто на території України. Повної заборони Телеграма. Як, так, як було зроблено свого часу з ВКонтакті. Це не означає, що всі звідти підуть. Так зараз є люди, які ВКонтакті сидять і в однокласниках. Але вибач, це блок проти лінивих, умовно кажучи. Тобто от якраз тих людей, які активна частина суспільства, навіть якщо сидить в Телеграмі, от, наприклад, я теж в Телеграмі є. І у мене там 450 каналів, понімаєш, я підписаний. Я їх не читаю. Ну ти ж сам прекрасно розумієш. У мене блоками, знаєш, по папочкам. Там Русня, офіс президента плюс Русня. Ти, я серйозно кажу, у мене так це називається. І цей ти смотриш, а от пішов в кіт. Ну ти ж розумієш. От. Понятно. Ну ми ж говоримо не про нас з тобою. Ми говоримо про обичного громадянина, який сидить. Ракети! Ой, що там труха пише? Понімаєш? Що ти з ним зробиш? Ти можеш йому скільки завгодно кричати, він полізе туди, тому що з самого початку війни кому розпочали давати інсайди по тому, куди влітять ракети? Кому? Телеграму. І? Тому, вибач, будь ласка, всі історії про якісь комунікації треба починати з одного. Заборонити нафіг телеграм-канал. Телеграм, точніше, як платформу. В принципі. Оце те, що я починав. Ну, моя відповідь тобі. Це буде важливе рішення, але я не думаю, що нинішня влада піде на нього. З різних причин. І Росія, насправді, для Росії Телеграм дуже зручний. Бо людина може прочитати 5 абзаців, де там все буде написано. От, дивіться, інсайди з Офісу Президента. Ми знаємо, що в них там відбувається. А ці медіа, вони всі брешуть. І мобілізація, і багато інших тем. І тут боротися з Телеграмом, ну, заборона Телеграму – це лише одне з важливих рішень, але разом з тим треба пояснювати нашим партнерам, чому Телеграм є інструментом російської пропаганди і що треба з ним робити поза країнами, поза Україною. Так. Бо так само це впливає і на Польщу, країни Балтії. І ти чудово пам'ятаєш історії з оголошеннями так. В набір до Вагнера в Польщі і те, що Росія качає постійно ситуацію в країнах Балтії. Тобто і іноземці зараз вони бачать, що це тому треба приділяти більше уваги. І в нас, до речі, є окремий проєкт про дослідження російської дезінформації в Люблінському трикутнику. Це колективне дослідження, де детектор медіа один із партнерів. Mm-hmm. І що саме цікаве, що у 23-му році однією з ключових тем, на якій маніпулювала Росія, це були саме українські біженці. Бо російська пропаганда показувала українських біженців як тих, які хочуть лише отримати соціальну допомогу від Заходу, так. Ті, які не хочуть працювати, ті, які будуть забирати робочі місця в інших громадян інших країн, і тому треба взагалі не допомагати українцям. Плюс після 7 жовтня, коли Хамас напав на Ізраїль, було багато порівняння з мігрантами з країн Близького Сходу. Так. Тобто Росія продовжує свою тактику, та яка була в 21-му році щодо нелегальних мігрантів через з Білорусь. Угу. І тут питання, наскільки ми готові до того, щоб сказати собі, що ми не будемо впадати в емоції, ми будемо намагатися перевіряти інформацію. Я розумію, що дуже мало людей буде перевіряти інформацію насправді. Ніхто, друже, ну ти ж розумієш, ніхто не буде перевіряти інформацію. На превеликий жаль. Тобто ти абсолютно правий, я згоден з кожним звуком, який ти говориш. Просто, на жаль, я знаю, як працює людська психіка, і ти знаєш. Просто я вже людям задовбався казати, друзі, я розумію, що ви все одно будете читати лайно. Окей. Но ви можете хоча б разом з лайном почитати і не тільки лайно, і не сприймати будь-яке повідомлення будь-де за правду. Тобто всі помиляються. Нью-Йорк Таймс помиляється, Вашингтон Пост помиляється, Таймс помиляється, Байден помиляється. Всі помиляються. Ерари хуманум ест. Будь ласка, зробіть собі пул з джерел інформації, а не «Ой, написала вертикаль, все, значить, це правда».
Пробач, знову трошки емоційно вріз. Богдане, що ти думаєш відбудеться наступного дня після того, як в Україні заборонять Телеграм? Ти знаєш, це дуже хороше питання, тому що насправді нема ж нормального, по суті, як би сказати, ну не те, щоб аналога. Ні, ну як, от я спеціально сьогодні зранку, не повіриш, сьогодні в WhatsApp лазив. Там в WhatsApp, друзі, привіт, всім повідомляю, в WhatsApp є от такі самі канали, як в Телеграмі. Вони навіть зручніші, там дуже зручний інтерфейс. Пожалуйста. В чому проблема? В Інстаграмі так само, до речі. Ну, тобто, камон, друзі, вперед. Какого фіга ви сидите в цьому лайні? Якщо вам подобається оцей от формат, типу, коротенькі бріфи, картинки, тра-та-та на сторіночку, зайдіть в WhatsApp. Ну, зайдіть, подивіться. Якщо вам треба хороший месенджер, Viber, який зараз викупила японська компанія Rakuten. Муа. Особливо в корпоративному сенсі, був би я бізнесменом, був би мене бізняк, я 100% би якусь корпоративну розсилку тільки там би робив. От я тобі серйозно кажу. Дуже зручно, господи, да вперед. Що відбудеться? Ну, я думаю, відсотків 10-15 навіть піднімуть свої і попробують собі VPN встановити і проколежитуватися Телеграмом. А інші будуть матюкати прокляту владу, але поступово кудись перейдуть. Я думаю, так. До речі, про WhatsApp і Instagram, так, це є така тенденція, що зараз з'являється більше каналів і що це альтернативні джерело енергії. Енергії, інформації, так само енергії. Да, да. Да. Тому, я думаю, варто рухатися цим шляхом, але це дійсно складна ситуація, бо з одного боку Telegram залишається інструментом російської пропаганди, з іншого це найбільш популярний месенджер в Україні. На превеликий жаль. Тому я думаю, що для... І тут я хотів би розібрати кейс, скоріше, не по Телеграму, а по анонімних джерелах. Історія з північними потоками. У тебе тут була гостею адвокат Романа Червінського. Да, да, да. І я дивився ефір, дуже цікаво, дякую тобі, Богдане. І я якраз розібрав окремо текст для детектора медіа цю історію з потоками. Що з лютого 23-го року, коли Сеймур Хірш, лауреат Пулітцера, він написав перший текст, опублікував, верніше, блог на Substack. Це нова така платформа американська, де можна публікувати блоги. І він там звинуватив, що це, значить, справа рук ЦРУ і норвежців. Він же трошечки таке враження з розуму зійшов, тебе немає такого враження? Йому вже понад 70, понад там 70 років, це зрозуміло, вже людина там... Ти Ларрі Кінг, знаєш, всі вони під кінець життя. Ларрі Кінг, боже, підтяжки там, ікона журналістики. Потім куди він пішов працювати в кінці життя? Russia Today. Тара-та-та-там. Ну-ну. І тоді постійно мінялися ці версії. Потім була історія The Washington Post, DeadSide. І для Росії це не просто написати в телеграм-каналі якийсь там розкладку. Що чи Україна інсайд. Підірвала да, північні да, потоки. Ось. Да, ну. А це респектабельні медіа, всі читають, дивляться Washington Post, але ж там анонімне джерело. В кожному з них, тобто, і там постійно змінювалися версії, що американська, українська, норвезька, ще якась. І, ну, для мене це незрозуміло є тенденція. Чому в західних медіа можуть публікуватися тексти, де єдине джерело, по-перше, а по-друге, воно анонімне. От яким чином ми можемо довіряти тому, що сказала людина, яка захотіла залишитися анонімною? Угу. Як ми можемо довіряти таким текстам? І таких текстів буде ще багато про північні потоки. Це просто така історія, яка на слуху була, але для мене ця тенденція дуже загрозлива. І Росія якраз використовує цю любов журналістів до інсайдів, щоб вкинути потрібну інформацію і отримати когнітивний контроль, щоб контролювати те, що люди думають на Заході. Бо одна справа – Телеграм, а зовсім інша справа, коли це можуть медіа, прочитати да. мільйони людей через респектабельні медіа. І так само ця тенденція, вона поширюється і частково на українські медіа. І тут, те, про що ти сказав, що має бути список верифікованих джерел інформації, це дуже, насправді, важлива штука. Бо коли люди будуть... Ти уявляєш собі, наскільки це буде? От знову ж, тут ти абсолютно правий про нашу владу, пробач, що переб'ю. Але от як вони поставлять, наприклад, в цей перелік когось, хто, як вони вважають, не любить Зеленського, понімаєш? А не любить Зеленського, це означає, ні дружить з подаліком, там, от це все лайно не робить. Тобто, ну от, наприклад, сайт Цензорнет, вони туди поставлять?
Ні, не поставлять. Тому що почому? Плохіє ж, нехороше і так далі, тому подібне. Просто проблема в тому, що у нас зараз при владі люди, які взагалі дупля не відстрілюють, що таке стратегічні комунікації. Вони вибудовують політичну пропаганду навколо Володимира Зеленського. Вони не збираються розуміти те, про що ти говориш. Розумієш, оце найстрашніше. Коли у нас, вибач, будь ласка, на повному серйозі сидить якийсь там центр, непонятно кого, якоїсь там дезінформації офіційний, державний, і розказує, що у нас виявляється всі, хто говорить про конфлікт Зеленського з Залужним, це російське ІПСО. А Мар'яна Безугла, це хто, скажіть мені, будь ласка, це теж російське ІПСО? Ну, мені так цікаво просто. І купа решта от всіх цих людей. А сам Зеленський – це теж ПСО на прес-конференції. Ну, я так просто хотів спитати. І так далі. От чому проблема. І ти абсолютно правий. Знову, вибач за емоційність. Просто я от те слухаю, я з тобою погоджуюсь на кожну літеру, яку ти говориш. Але потім ти розумієш, що а хто ж заважає це зробити? Ну, от в чому проблема? От як ти кажеш, зробити верифікований список. От скажи мені, хто? За майже 2 роки війни заважав це зробити. Хто? Я думаю, що є питання просто координації різних інституцій, які займаються схожими речами. Ну, є. Достатньо непогано працює Стратком при Мінкульті, справді Gov.ua, де вони розвінчують фейки, де вони пояснюють. Ти читає багато людей, в тому числі і в Вайбері, які ти Стратком при Мінкульті. А при Мінкульті? Так. Не при з господі Генштабі, ти маєш на увазі Збройних сил, а в Мінкультівський Стратком. Мінкультівський, так. А, Мінкультівський. Може бути. Так само Стратком ЗСУ непогано працює, коли я працював в армії інформі. Пам'ятаю, що в них було багато ідей. Плюс ти так само пам'ятаєш, як працювали ті по Страткому з Валерієм Залужним. Все одно в Україні є певні напрацювання, але це все треба просто краща координація і випрацювання загальних наративів. Бо якщо не буде наративів наших по різним темам, Угорщина, Польща, різні країни, різні теми, різні проблеми, то тоді це місце посідуть росіяни, якщо вони це місце вже не посіли і не сидять там. Отож. І детектор медіа так само працює над створенням важливих і цікавих матеріалів, які так само перекладаються і англійською мовою, для того, щоб іноземні колеги краще розуміли українські реалії. Бо без розуміння українських реалій нічого не буде. Факт. Вони, так, деякі іноземці можуть приїхати в Україну, побачити те, що тут відбувається, але ми маємо їм пояснювати, що відбувається. І враховуючи їхній контекст. Бо я був на 3-му центрально-європейському українському форумі до української призми на початку листопада, і там так само обговорилося питання комунікації, і я говорив з угорськими аналітиками, вони мені сказали, що улюблений як актор Віктора Орбана – це Клінт Іствуд, який трампіст, до речі. Саме трампіст. Саме трампіст. І що саме цікаве, що вони казали, що ніяких проблем між Угорщиною та Україною не було до там 17-го року. Хоча вони так само вважають, що можливий паритетний обмін, що буде враховуватися права угорської меншини в Закарпатті, так само буде враховуватися права української меншини в Угорщині, що в нас 100 тисяч угорців, а в них 80 тисяч українців. І плюс угорське суспільство, там є різні погляди, тобто не треба вважати їх такими монолітними, що от вони там всі там підтримують Орбана. Тобто ясно, що Орбан – це такий, геополітичний матч у центрі Європи, що от він себе бачить таким. Ну, от ви собі людина, улюблений актор Клінт Іствуд, такі вестерни там 60-х років 20-го століття. Так він себе таким уявляє. Так я люблю Клінта Іствуда, мені подобаються вестерни, тільки я не розумію, як може людина загравати з Путіним, враховуючи, що пережили угорці і скільки зла Угорщині зробила Росія в своїй історії. Напевно,
ну чи не найбільше з усіх східноєвропейських країн і центральноєвропейських. Ну давай згадаємо, скільки разів Росія крала напряму незалежність. Наприклад, якби не російська армія в 1848 році, Угорщина отримала б незалежність ще тоді. Причому навіть не по форматі Австро-Угорщини, а я думаю, це була б незалежна угорська, там не знаю, республіка, там республіка, не суть важливо. Потім згадаємо, ну, Перша світова війна, понятна. Потім Угорська Радянська Республіка. Да, Друга світова війна і ще 1956 рік. Я вибачаюся. Як каже Володимир Олександрович Зеленський, так казати не можна, треба казати, я приношу вибачення. Це як? Тобто угорці забули саме веселий барак в соцлагері, там як їх ще й називали. Тобто їм все ок? Я от не можу зрозуміти, в чому прикол. Якщо їм так погано в Євросоюзі, може вони вийдуть звідти? В чому проблема? Чи ні? Це така позиція Орбана, щоб шантажувати Брюссель і казати, давайте нам більше грошей, а тоді вони говорять, а ми не дамо грошей, тому що ви блокуєте українську євроінтеграцію. Тоді вони говорять, окей, ми тоді дозволимо, але давайте дайте нам грошей. Тобто і в цьому плані працювати треба так само активно і з угорськими медіа, і словацькими, і польськими. Так само ми бачили, що тема Словаччини була піднята через вибори. Але в Словаччині, наприклад, там класична історія антиамериканізму, коли прості популістичні меседжі, що от Захід нам нічого не дав після 89-го року, і тому давайте якось, можливо, будемо там буфером між НАТО і Росією. Ну, такі ідеї, звісно, були там за Мечера, це словацький Кучма, але все одно ця ідея з антиамериканізмом, вона працює, і Фіцо, і Орбан – це виклики для України, але я думаю, що ми їх можемо подолати, якщо ми будемо проактивними в цих країнах, працювати з медіа, працювати з аналітиками, працювати з різними громадськими організаціями, плюс так само працювати з українськими громадами в цих державах, тобто так само там живуть українці, які працюють з різними аудиторіями, тобто так, можливо, в Україні менше писали про Центральну Європу, але я думаю, що буде більше, і в тому числі на сайті Детектор Медіа, так що я думаю, що про Центральну Європу ми будемо більше чути від українських медіа. Мені цікаво, що про Польщу можна сказати, де знову сьогоднішнього дня фермери почали блокувати ту нещасну медику. Що відбувається? Я просто не можу зрозуміти. Новий уряд уже скоро як місяць в Польщі. І? Всередині Польщі яка ситуація? Тобто є ліберальна частина суспільства, яка безумовно виступає за лідерство Польщі в Євросоюзі, за більшу участь в НАТО, за багато інших моментів, за подальшу підтримку України. Є консервативна частина поляків, і там якраз є різні табори, один з яких це прибічники конфедерації, яких і конфедерація – це основний суперник Правої справедливості. І ми зараз в такій ситуації, що через оце політичне протистояння тема українського зерна і українського експорту через Польщу, вона стала заручником політики. Але я, до речі, брав участь в Варшавському безпековому форумі на початку жовтня минулого року, і там якраз говорили представники різних політичних сил, що підтримка України продовжиться, попри різні політичні моменти. Це було ще до виборів. Блокування кордону – це складна тема, але я думаю, що тут треба працювати нам з польськими медіа і пояснювати там нашу позицію, і пояснювати польським друзям, чому блокування українського експорту, воно наближає російську агресію проти їхньої держави. Бо від того, що вони будуть блокувати... Ну, Олександр Квасневський в інтерв'ю «Радіо Свобода» наприкінці минулого року заявив, що так, у Польщі були так само проблеми з Францією, коли Польща вступала в Європейський Союз, бо Франція впливова аграрна країна, і тому як основний конкурент Польщі всередині ЄС.
Тому такі новини, звісно, не дуже приємні, але нам треба бути готовими до різних сценаріїв. Безумовно, що це неприємно чути і бачити, що російська пропаганда використовує це, бо будь-яке блокування, навіть пам'ятаєш, коли тоді мер чи війт Люблінського воєводства сказав, що ми припиняємо, і тоді заново відновилися, російські телеграм-канали відразу почали поширювати відео, ага, відновили блокування, все, ніякого Євросоюзу Україні не бачити, тобто Європа має бути готовою до того, що Росія веде війну і проти них. Це інформаційна війна, кібервійна. Ну, з поляками, понятно, треба працювати, це ясно, це очевидно. Хоча, знову ж таки, я б вас, друзі, прям сильно закликав зараз відповідати симетрично на цю історію. Не купуйте, будь ласка, польських товарів, тому що поляки всередині самої Польщі мають, напевно, щось робити, щоб купка уродів, по-іншому їх не назвеш, брали, бо насправді по польському бізнесу це дуже сильно б'є, ця історія. Ну так, а чого ж ви мовчите, ребята? У вас є теж польські асоціації бізнесу, того. Чого ж ви мовчите, друзі? Чого ж ви їх не вирішуєте всередині країни? Це Україна має вирішувати? Окей, ну тоді я особисто польські товари купувати не буду. І вас закликаю робити те саме. Поки ця історія не буде припинена. Ніяких польських сиров, ніяких польських молочки, нічого, друзі. От правда, вони цього заслуговують так само. Це не означає, що ми не вдячні польському народу за те, що було там і продовжується, де вони нам допомагають. Але мені здається, що ця історія справедлива. Ви нам, ми вам. Все по чесноку. Хіба ні? Чи, типу, ви нам, ви нас, а ми, ну, пожалуйста, ну, кожен з вас, друзі, може вплинути на цю ситуацію. Впливайте. Це моя велика, моя особиста точка зору. І те, що я вважаю. Можу помилятися, але ну, я так особисто вже роблю, насправді, от спочатку блокади польського цього. От реально, дивлюсь на країну походження. Але давай при всій повазі до Польщі перейдемо до великих країн. Найбільше ти у нас британіст, відповідно. Британія – це країна, яка прям не втомлює радувати нас. Ну, просто от as it is, я би так сказав. Завжди Британія виступає застрільником якось правильних речей. Про Storm Shadow, от прямо зараз в Криму вибухи. Ну, як би, що додати до цього? Але давай поговоримо, що зараз відбувається в британській політиці. В Британії вибори, друзі, в цьому році. У консерваторів справи не дуже хороші. Нагадую, що вони вже 14 років при владі з 2010 року. На них зараз вішають Брексіт, на них зараз вішають багато чого. Отже, що нам очікувати від Британії? Які там ситуація? Яка там ситуація? Прем'єри, кандидати, консерватори, лейбористи, God save the King, звісно, і все остальне. Прошу. Отже, чергові парламентські вибори мають відбутися у 2024 році. Минулі були... А коли, до речі, в травні? Там є різні дати. Ага. Тобто, є взагалі три варіанти, коли відбудуться ці вибори. Або травень 24-го року, або жовтень 24-го року, або січень 25-го. А чому такий розлік? Це залежить від того, як себе будуть відчувати консерватори. Бо основна проблема для Торі – це велика комуналка, і відповідно люди собі багато чого можуть не дозволити. Тобто, а як, чому вибори не в конкретну дату? Ти можеш пояснити, бо я правда не розумію. Бо якщо вибори будуть у квітні, то консерватори можуть мало що обіцяти і сказати, що давайте ми зараз переможемо і все буде добре. Тобто, чим раніше будуть вибори, тим більше шансів, що консерватори можуть виграти. Якщо вибори будуть у жовтні 24-го року, то, звісно, консерватори можуть виконати частину своїх обіцянок і так само отримати перемогу. Але все одно розрив між консерваторами і лейбористами – це 15-20%. Лейбористи там випереджують консерваторів. А чому у них нема що конкретної дати, от як у нас? У нас завжди вибори там мають бути от 29 жовтня, умовно кажучи. У них там такого нема? У них є фінальна дата, до якої вони можуть бути проведені. Тобто є, безумовно, відлік там 5 років, і от 5 років буде 17 грудня 2024 року. Тобто вони можуть бути проведені і до 17 грудня 2024 року. І плюс в травні будуть ще місцеві вибори в Англії і в Уельсі. Угу.
Це так само може вплинути на те, що, можливо, вибори краще провести у квітні, але чому для чому жовтень він може бути так само кращим варіантом для консерваторів? Бо у вересні, на початку жовтня, зазвичай відбуваються партійні з'їзди. І партійні з'їзди – це час, коли консолідується вся політична сила, проголошуються маніфести. І висувається кандидат на прем'єра. Так, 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 так. І, але Ріші Сунак, прем'єр-міністр Британії, заявив, що 24-й рік буде роком виборів. Так. І плюс для нього цей рік стане тим часом, коли він зможе показати результати своєї роботи як прем'єра. Бо та прем'єріада, яка була у 22-му році, коли спочатку липня 22-го року Борис Джонсон пішов у відставку через Патігейт, вечірки на Даунінг-стріт 10, далі 50 днів була Лі Страс, колишня міністерка міжнародної торгівлі закордонних справ. І в жовтні 22-го року став Ріші Сунак. Але за цей час, за там трохи більше, ніж рік, у Ріші Сунака поки що немає таких результатів, які він може презентувати як політик перед своїм електоратом. І консерватори втрачають вплив, і лейбористи збільшують свій вплив. Разом з тим, що там у лейбористів? Лейбористів з квітня 20-го року очолює Кір Стармер. Це поміркований соціал-демократ, який не має таких радикальних поглядів, як Джеремі Корбін, який очолював лейбористів у 2015-2020 роках. І Стармера критикують представники якраз з лівого табору всередині лейбористів за те, що він недостатньо лівий, в нього недостатньо тих поглядів, які були в Джеремі Корбіна, що він недостатньо послідовний в питанні арабо-ізраїльського конфлікту, мігрантів і багатьох інших. А Корбін все вже, да, типу? Я би так не сказав. Все одно є ще шанси, тому що є частина лейбористів, які підтримують Корбіна і те, що він робив до того, як був він лідером лейбористської партії. Але зараз він не лідер уже. Ні. Уже четвертий рік як Кір Стармер. Кір Стармер у лютому 23-го року був в Україні. І для лейбористів так само важливо вибудовувати комунікацію з Україною. Тому в нашому випадку, я думаю, що треба працювати з різними партіями. А що тобі зміниться, якщо вибори виграють лейбористи? Твоя точка зору? Я думаю, що загальний курс Британії не зміниться. Але це на рівні декларації чи не на рівні, що нам нові штормшедов дадуть? Понимаєш? Давай і продовжуватимуть, як Британія зараз десятками тисяч готує українських солдатів і бла-бла-бла-бла-бла-бла. І кораблі, і то, і сьо-сьо. Це буде продовжуватись? Чи лейбористи на словах скажуть да-да-да-да, но нєт-нєт-нєт-нєт? Я думаю, це буде залежати від того, яка буде ситуація в Україні на той момент, коли будуть вибори. Бо зараз складно сказати, якою буде позиція саме деталізована лейбористів. Тобто, в цілому, я впевнений, що лейбористи будуть підтримувати Україну. Бо українське питання стало вже внутрішнім питанням Великої Британії. Бо приїхали українські біженці до Британії, і я впевнений, що британці відкрили для себе Україну, бо у них там у когось сусід українець, вони з ним познайомилися, товаришують. Тобто для них Україна – це вже не щось таке незрозуміле. Плюс не треба забувати, що є інші партії в Британії, це ліберал-демократи, Шотландська національна партія. І я думаю, що ми можемо отримати наступний уряд коаліційний, бо можуть бути лейбористи, ШНП і ліберал-демократи. Тобто основні претензії політичні до консерваторів – це, крім того, що ти назвав Брекзит, це Патігейт, це міграційна політика. Нагадаю, що це було розроблено ще за Джонсона, руандійська схема, що частина нелегальних мігрантів, які прибувають до Великої Британії на надувних човнах і перетинають таким чином Ла-Манш, їх будуть, по суті, депортувати до Руанди.
це така країна в Африці є, колишня британська колонія. І багатьом кому це не сподобалося, таке ставлення до людей. І лейбористи так само використовують всі ці історії, щоб боротися з консерваторами. Бо основна проблема – це економіка, що ціни зросли, комуналка зросла, і що саме цікаве, консервативний уряд збільшує податки. Це взагалі нетрадиційні консерватори, можна так назвати, що консерватори при владі, а податки лише збільшуються. І очікується, що цього року буде зменшено податки, і Ріші Сунак і його команда буде дивитися від ситуації з економікою, і від цього буде залежати, коли саме будуть вибори. Але дата виборів ще не визначена. Тобто є три опції, і третя – це січень 2025 року. Це, по суті, фінальний момент, коли можуть бути проведені вибори. І я думаю, що там, ну, поки ще остаточно не зрозуміло, чи зможе Ріші Сунак впровадити реформи. Бо, по суті, Британія потребує найбільшого реформування часів Тетчер. Це і реформа системи охорони здоров'я, страхова медицина, це і різноманітні питання з енергетикою. Тобто багато інших моментів, які накопичилися. Ці всі міграційна політика, дуже складна тема. Бо у 2018 році був дуже великий скандал, Віндраш скандал з карибськими вихідцями з Карибського басейну. І тоді, ще коли прем'єр-міністром була Тереза Мей, і тоді було вирішено депортувати 100 людей, близько 100 людей до Карибських островів. І це так збурило суспільство. Ну, ясно, що такі видання, як The Guardian, вони почали більше про це писати, і це був дуже серйозний скандал, який змінив міграційну політику. І як це все змінити? Ну, радикально, я думаю, це мало хто здатен це зараз змінити в Британії, хоча я можу помилятися. Що робити Україні в цьому випадку? Я думаю, що Україні дуже важливо вибудовувати комунікацію з британськими медіа, плюс є вже комунікація між аналітичними центрами, це в рамках Союзу Британія, Польща, Україна, який, в принципі, поки що існує в такому напівформальному стані. Це Рада зовнішньої політики Українська призма з українського боку, це ПІЗМ з польського боку, Польський інститут справ міжнародних, і це Рада геостратегії з британського боку. Що я чув від британських аналітиків на Варшавському безпековому форумі, що вони дуже сильно критикували Гранта Шепса, нового міністра оборони Великої Британії, за його популізм. Пам'ятаєш, була тоді заява про те, що Британія може відправити війська в Україну у вересні минулого року. І вони говорили, що, ну, це просто чистий популізм, але все одно вони ну, критично ставляться до своїх політиків. От в Британії в них специфічне ставлення до політиків, ти знаєш це чудово, Богдан, того вони можуть казати про них все, що завгодно. Разом з тим, тренування ЗСУ і надання військової допомоги, я думаю, все це буде тривати. І для нас важливо вибудовувати те, як ми бачимо Британію для себе на різних рівнях. Повсякденному, політичному, дипломатичному, економічному. І коли ми будемо так само формувати з британцями спільні наративи. Разом з тим, Британія – це та країна, в якій було створено стратегічні комунікації як, на сучасному рівні. Як тобто, клас, в принципі. Так. Що вони дуже довго працюють з темою і стійкості, і дезінформації. І для них якраз дуже важливо, дуже чудово розбиратися в українській ситуації. І я думаю, що в цьому плані ми будемо краще працювати з британцями, хоча ми з ними, в принципі, непогано працюємо. І я думаю, що тут так само має бути більше ініціатив від України, бо досі немає посла. Це взагалі, ну, це треба було розмову почати. І не зрозуміло, хто ним стане.
Ну, тому що я нагадаю, шановні друзі, що це прямо вже на рівні не просто чуток, а очевидності, що дійсно на повному серйозі послом Британії Офіс Президента і особисто Володимир Зеленський відправити хотів кого? Олексія Резнікова. То у нас Олексій Резніков, колишній міністр оборони, на якому висить величезна кількість звинувачень в різноманітних корупційних історіях. Те, що в наших чудових українських реаліях він від цих всіх речей каже, це не я, я не підписував, не моє, це не я, а це теж не я, це знову не я. Ну це тут так діє, там так не діє, розумієте? От як правильно сказав Єгор, британці це самі вміють, типу, це не я, це знову не я, і це взагалі не я, а це який взагалі я. Це так не працює. От мені просто цікаво, от коли оці люди от в Офісі Президента на повному серйозі пропонують відправити щойно звільненого міністра зі скандалом в якості дипломата. От як це британці сприймають в глибині душі? Не на рівні улипки палають, а от, ну, тобто, це що взагалі? От як це британська еліта сприймає? Як це сприймають консерватори, лейбористи, да пофіг, британський політикум? От як вони на це дивляться? Тобто, щоб що? Богдане, британські політики чудово знають ситуацію в Україні зсередини. Але вони самі розуміють, що вони недоопрацьовують в плані підтримки України і розуміння саме України від різних, від представників, зокрема, громадянського суспільства. А що може, а що британці мають зробити? Щоб тут британські солдати воювали чи що? Вони так звернули увагу. Британія, от чесно, єдина країна, взагалі жодних питань. Хто нам перший дав, наприклад, танки? Хто нам перший дав ракети дальнобійні? І так далі, тому подібне. Хто нам два корабля вже, ну, вони ще й до війни мали, великі мали бути, але от вони вже є. І так далі. А що, ну, вибачте, Британія – це не Сполучені Штати Америки. Ну, у них нема стільки денег. І зброї стільки немає. Вони так роблять, що може. Може, їм ядерну бомбочку підкинути? Ну, так, з барського плеча. Ну, що, що нам хотіти від британців? Я просто не можу розуміти. Те, що я, наприклад, чув від деяких британських колег, що вони критикують Джонсона, але вони розуміють, що те, що робив Джонсон, це було, в принципі, важливо, але Сунак в порівнянні з Джонсоном, він не такий харизматичний. Тобто, їм, можливо, хочеться бачити ще більше свого лідерства. Тобто, вони і так вони розуміють, що вони підтримують Україну, але ну, в мене таке склалось враження, що вони потребують ще, можливо, кращої експертизи з українського боку, як, можливо, могли б працювати спільно. Не просто казати «дякую», дякую, а виходити на якісь спільні історії. Бо... Дуже дайомо, ну я просто про британців, от чесно, я низько їм готовий вклонитися. Чому? Тому що я просто, ну я не про себе говорити, але я просто знаю, які об'єми зброї, того. Вибачте, ну це вже офіційні дані. Третину власних всіх саушек вони віддають Україні. Так. Ну це ж реальні дані АЕС-90, які зараз працюють на фронті. Третину, друзі, вкладіть собі це в голові. Просто британська армія сухопутна ніколи от такої гігантської не була. Не був. Флот. Ну, а флот у нас є турки, які не пропускають через доктрину Монтрео. Я думаю, вони б вже давно нам ці два тральщика віддали, і не тільки їх. Але що, вони будуть з турками воювати? Чи що вони будуть робити? По Дунаю неможливо ці кораблі пригнати, бо це вже морські кораблі. Вони через, вибачте, через певні мости через Дунай просто не пройдуть. Через те, що у них висока корма. Це вам не річковий катер. А що ще нам від британців хотіть? Ні, ну якщо без жартів. От чесно, а що вони нам можуть ще дати? Ну, щоб ми формували з ними спільні підприємства, спільні ці всі історії. Тобто не те, що лише британці допомагають нам, але і Україна, щоб виступала проактивно з певними ініціативами. Що ми разом робили що, наприклад? Там артилерію якусь разом робили? Ну, ти ж наприклад. Розумієш? Ну, у нас же є об'єктивні складнощі з цим. Вон, пожалуйста. Ми бачили, по чому Росія останні два рази б'є. По оборонно-промисловому комплексу, на жаль, іноді попадає. Ну, тобто, очевидно, що ми зараз побудуємо цех по виробництву танків, туди тут же прилетить ракета. Ясна справа, що це треба на території Польщі, напевно, робити, бо інакше, ну, як-то немножко... Або в Карпатах там якийсь бункер копати, ну, наприклад. От Польща може бути варіантом, до речі. Так вона і так варіант. Тобто ти вважаєш, що це британці тобі говорять, що типу мало ініціативи з українського боку? Я думаю, що так. Що... І це моя так само суб'єктивна позиція. Бо ми так само маємо виходити, це не лише в плані оборони, це в плані і страткому, і багатьох інших економічних моментів. Тобто, якщо ми не покажемо свою ініціативність, що ми зацікавлені в тому, щоб працювати активно в даному випадку з Великою Британією, я думаю, що, ну, безумовно, що Британія буде надалі нас підтримувати, але в цьому плані, коли вони побачать ініціативу, це, знаєш, коли от хтось інший бачить, що ти просто так вкладаєшся, як ніхто інший.
І в цьому плані Британія має залишатися для нас пріоритетом, одним із головних, не з головних країн, яку треба вивчати, розуміти і так само виходити на якісь спільні проекти, в тому числі, наприклад, гуманітарні. Мені, як історику, було б важливо, щоб британці краще розуміли українську історію, українсько-британські відносини, 170 років Кримській війні, і для британців події, які були в середині 19 століття в Криму, це не дуже важливих подій, бо ця війна ще раз підтвердила могутність Великої Британії, і саме під час Кримської війни на території України, а Крим – це Україна, було збудовано першу залізницю, велика центральна кримська залізниця, і в Британії є історик, який просто помішаний на залізниці, я забув його прізвище, але він написав окрему книгу про цю залізницю, яка була побудована біля Балаклави, і назва книги така, що залізниця, яка переломила ход війни через логістику. Плюс ти вже згадав флот і Чорне море, і я хотів би нагадати, що перед 14-м роком в Британії були ідеї вкласти інвестиції в альтернативну енергетику в Криму. Тобто для Британії звільнення, деокупація Криму – це багато можливостей. І так само британських медіа так само бажано було би пояснювати, що чому перемога України над Росією – це нові можливості для Британії, тому що здебільшого торгівля між Україною та Британією – це скажімо так, там сировина, інші моменти. Тобто торгівлі ще вона не є такою достатньою. У мене питання геополітичне. От цікава твоя точка зору. Який інтерес Британії в перемозі України? Окрім там, понятно, загальнолюдські цінності, окрім там, понятно, демократія, автократія, це все факт, але, ну от, з геополітичної точки зору. Русня дуже любить порозказувати, що це вічне британське бажання встановити мур між Німецько-Російським Союзом, побудувати міжмор'я, яке ніколи не дасть об'єднатися Європі з Рашкою, і от на цьому Британія, як говориться, розділяє власну і рул Британія The Waves. Як тобі ця рашистська точка зору? Хоча, кстати, сказати, якщо ми згадаємо політику з лінії Керзона, то це вона і є, якщо без жартів. Так британці робили. Цікаво, чи вони збираються це робити зараз, і чи їм це потрібно? Ну, Британія активно напрацьовує союзи в Північній Європі, це ДЖЕФ, спільні експедиційні сили. Ясно, що Балтійські держави, зокрема Естонія, в цьому плані так само важливий це малий союз Британія, Польща та Україна. Тобто для Британії перемога України – це, в першу чергу, посилення в Східній Європі. Тобто, а для чого воно їм потрібно, от з твоєї точки зору? Щоб що? Ну, тобто, розумієш, ну, давай я конкретно скажу. Понятно, що британська економіка не найбільша в світі, вона в десятці найкращих, це очевидно, в сімці навіть найкращих, але, ну, це не Америка, це там, ну, що хочуть британці? От я тобі це знову це питання задам. Вони не всі мають відповідь на це запитання, на жаль. Тобто для них поки що яким вони бачать різні сценарії завершення війни, вони поки що ще не є ясними. Тобто вони, частина аналітиків, значна частина аналітиків каже, що треба підтримувати надалі Україну, надавати військову допомогу. Це понятно. Це зрозуміло. Але для них, я думаю, після виходу з Євросоюзу посилення таке регіональне, локальне, це збільшить їхній світовий вплив. Бо, ну, і торгівля там. І торгівля. Бо вони зрозуміли, ну, ясно, що це був популізм, ця вся історія з Брекзитом, але все одно для них це шанс збільшити саме глобальний вплив. Бо якщо вони будуть впливовими, умовно кажучи, точково, там, Центральна і Східна Європа, далі це там Індотихоокеанський регіон, можливо, там окремі там країни, зокрема Індія, там Гонконг, інші території країни, то вони, Японія так само, тобто цей британо-японський союз, який було створено минулого року. Відновлено те, що було з того так, тому, так? Так, який було створено в 1902 році. Да. І тому вони роблять ставку на це.
А, тобто Rule Britannia the Waves опять, да? Але основним інструментом посилення Британії це є двосторонні угоди про вільну торгівлю. Тобто у Британії є угода про вільну торгівлю з Японією, з Австралією, але немає, наприклад, з США. Бо це невигідно американцям. Ну, звісно. І американці кажуть, а в нас є питання по Північній Ірландії. Як там буде кордон після Брекзиту? Да. І це вся історія, що були з Байденом у 2020 році. Тобто і Британія через оці двосторонні, тристоронні, ну, Джеф, це там багатосторонні, Британія через такі малі альянси, вона посилює свій вплив. І без, і через ці альянси Британія може заново говорити себе як про світового лідера. Бо це як така нова ідея... В хорошому сенсі британського експансіонізму в новому обличчі. Ну, такий економічна м'яка сила, скажімо так. Бо в Британії є багато проблем, але все одно вона намагається бути впливовою країною у світі. І ця вся історія з Окусом, Велика Британія, ну, США, да. Австралія і багато інших моментів. Тобто, хоча між самою Британією і США, це місточок до США, що у них так само є багато питань по експорту технологій від США до Британії. Є там система ITAR, що США надає там новітні оборонні технології британцям. Там є бюрократія і багато інших моментів, але все одно Британія, і Британія в цьому плані для України важлива як головний комунікатор зі Штатами. Бо Британія, Девід Кемерон недавно був у США, і він там говорив, що друзі, треба підтримувати Україну. Так, британці поставилися дуже негативно до того, що Кемерон став новим міністром закордонних справ. Серйозно? Дуже негативно. Чому? Бо для них вся ця історія з Брекзитом і все те, що він затіяв, це дуже негативно. Тобто для них Кемерон – це… Відпрацьований вже політик. Ну, можемо і так висловитися. Тобто так само, як Блер, у них асоціюється з війною в Іраку і в Афганістані. Да. Ось, але ну для нас, наприклад, Кемерон. До речі, ти, я не знаю, ти дивився останній сезон «Корони», приблизкучі сезони, там дуже цікавий образ Тоні Блера виведений, звісно, дуже такий. Ні, взагалі, дуже раджу передивитися цей серіал, друзі. Коли британці самі про себе знімають, це вам не Наполеон. Тоді вони знімають хороше кіно. Про французів вони завжди знімуть Наполеона. Це можна не сумніватися. І це справедливо. Знаєш, ти дивишся кіно про французького імператора. Єдина нормальна людина в цьому фільмі – це герцог Веллінгтон. Шукань мої не дивує, насправді. Бо знімав хто? Британець. А я нагадаю, друзі, що у нас досі нема посла у Великій Британії. Мені здається, це буде найкраще закінчення цієї розмови про Британію в тому числі. Єгор Брайлян, аналітик Центру досліджень «Детектор Медіа». Побачимось, почуємось.